В Україні черговий спалах кору, цього разу на Буковині. В одній зі шкіл занедужали одразу 4 десятки учнів. Попри те, що більшість дітей були вакциновані, Ольга Паламарюк з'ясовувала усі обставини. Порожні класи і тиша в коридорах. Школа в селі Рукшин відсьогодні на карантині. 40 учнів захворіли на кір. Перший випадок зафіксували ще наприкінці вересня. Вона десь була в гостях, в Котельському районі, якщо я не помиляюся. І, напевно, нас звідти привезли цю інфекцію. І тоді, вроді, так щось затихло, а зараз почало масово. Перші ознаки – це якби ГРВІ, простуда, кашель, горло. Учні один за одним відчували слабкість та головний біль їх лихоманило. Занедужала і вчителька початкових класів. Більшість інфікованих школярів при цьому були вакциновані, розповідає шкільна медсестра. Всі не були щеплені. Десь приблизно 70% були щеплені, а 30% щеплених не було. Спочатку діти хворіли молодші, хвороба почалася з першого класу, і чим далі, тим більше вона зростала. До інфекційного відділення районної лікарні госпіталізували 10 школярів. Лікарів різного віку, решта лікуються вдома. Двоє поступило сьогодні, то вони будуть мінімум 5-7 днів, дивлячись, чи не буде ускладнень. Ті точки, які перебувають раніше, звичайно, я думаю, що вони, можливо, завтра підуть деякі на виписку. Саму школу після масового спалаху недуги вирішили закрити. Кабінети, коридори та їдальню дезінфікують. Попередньо карантин триватиме до 4 листопада. Тим часом інфекція поширилася далеко за межі Рукшина. Медики констатують, відомо вже про 17 спалахів хвороби в різних районах області. На карантин закрили школи й у райцентрі Путила. Не зупинимо ми кір закриттям шкіл, оскільки, скільки б не тривали оці вимушені канікули, заклад розпочне свою роботу, відновить свою роботу. І у випадку захворювання на кір хоча б лише однієї дитини чи дорослого з числа персоналу закладу, у випадку наявності незахищених від кору осіб, чи то після проведеної вакцинації, чи то після перенесеного захворювання, продовження і інші випадки будуть. Медики вкотре нагадують, від хвороби убезпечить лише вакцинація, тому закликають не нехтувати нею. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал Інтер, Чернівецька область.